Бережіть себе так. І не забувайте, попри все, попри нагальність теми коронавірусу, дбати також і про чистоту, дбати про екоініціативи, ну і, звісно ж, дбати про догляд за тими людьми, які поруч біля вас. Друзі, про одну із екоініціатив ми будемо говорити з нашим гостем. Детальніше розкриємо цю тему, яка вже зовсім скоро гість до нас завітає у студію «Файного ранку». Але перед тим, як впроваджується ця екоініціатива в одному із будинків Тернополя, розкаже наша колега Лілія Лобур. У сюжеті дивимось. Семирічний Дмитро і дворічний Віталік разом із батьками мешкають у будинку номер 12 по вулиці Броварній у Тернополі. Ці діти знають, що сміття потрібно сортувати. Щоб ми не псували природу. І щоб дерева дають кисні, і ми за ним без кисню ми не живемо. І ти навчаєш свого братика теж маленького, так? Угу, так. Сортувати. Так, я його вчу сортувати. Скло, пластик, метал, папір, батарейки. Такі коробки поки є у двох ОСББ міста. Ідею із сортуванням сміття запропонував громадський активіст та мешканець цього будинку Андрій Підгурський. Одна з компаній безкоштовно погодилась надати 4 комплекти коробок. 2 комплекти розмістили в ОСББ, ще 2 планують подарувати місцевим школам. Куди діватимуть посортоване сміття, Андрій розповідає. Перший варіант – це такий, що як працює в нас, тобто один з мешканців ОСББ, він ці відходи збирає і здає в пункт прийому вторсировини, яке знаходиться в нас досить недалеко. Тобто це є можливість для того, щоб ОСББ могло для себе заробляти. Другий варіант – це такий, що в Тернополі є певний підприємець, який приїжджає і забирає безкоштовно цю вторсировину. Мешканці будинку звикають сортувати сміття, вивчаючи інформаційний стенд. Тут є свої правила – сміття має бути чисте, сухе, пластик, некольоровий, прозорий. Я перший раз, як побачила, я здивувалася, тому що дійсно новшество в нас. І я вже почала розділяти. Я взагалі-то вже давно думала, за кордоном сюди готують, збирають окремо для переробки. От, а в нас такого немає. І все думаю, так. Поділила в кімнаті, а несеш сміття. Це дуже хороша ініціатива, дуже корисна. Корисна в тому плані, що ми можемо собі зразу відходи всі виносити, далеко не носитися з ними. І дуже добре, що у нас в будинку проживають маленькі діти, і вони вже бачать реально користь цього всього. І це їхнє майбутнє. Продовжуємо про соціальні ініціативи, про добрі новини, які ширяться у нас, зокрема, на Тернопільщині. Друзі, насправді ми неодноразово вже у студії «Файного ранку», в ефірі «Файного ранку» переконуємо вас усіх, що для того, аби щось змінити так в своєму оточенні, для того, аби покращити трішечки життя своє і життя тих людей, які біля вас, не потрібно бути супергероєм. Потрібно просто знати певну послідовність впровадження тих чи інших ініціатив. Про одну із екоініціатив, яка вже впроваджується поступово у Тернополі, говоримо з гостем нашої студії. До нас завітав Андрій Підгурський, громадський активіст. Доброго ранку. Доброго ранку, Андрій. Привіт. Раді тебе бачити, насправді. Вже трішечки нашим телеглядачам у сюжеті розказали, що і до чого, що йтиметься про сортування сміття. Але в першу чергу хочу тебе запитати, чому у тебе виникла така ініціатива. Зрештою, знаю, що ти, власне, жив за кордоном. Можливо, це спонукало тебе впровадити щось подібне стосовно сортування сміття і в Тернополі. Так, насправді я, в принципі, жив за кордоном з 15 років, 17 років я жив в Польщі. От, і я там дуже активно брав участь в екологічній ініціативі. Там насправді це досить розповсюджена річ. І, в принципі, я навіть своїх товаришів завжди переконував, що варто цим займатися. Тому, як повернувся в Україну, вирішив, що варто якісь такі кращі практики втілити і в нас. Ось недавно з'явилася можливість якраз реалізувати такий невеличкий
прошу. Скільки часу і скільки зусиль тобі прийшлося віддати, втілити для того, аби це стартувало? Якщо говорити про коробки, ну насправді, якщо крихті креативності, це може бути досить навіть неважко. Оскільки потрібно перш за все хотіти. А якщо людина хоче, то це не складно зовсім. Коли людина хоче, вона шукає якби шляхи, як можна це так, реалізувати, втілити. Як інші ОСББ, ми знаємо, що це проводиться на території, чи як правильно підпорядковано ОСББ, як інші ОСББ на це реагують? Чи вже, можливо, були до тебе дзвінки, чи якісь відгуки від інших керівників, які, можливо, хочуть продовжити твою ініціативу у себе? Ну, насправді я не розумію, що в матеріалах там якоїсь контактів mm-hmm. до себе. Ми плануємо, сподіваюся, також що нам вдасться переконати і цю компанію, яка нам надала ці коробки компанії Univest, щоб вона надала і щоб ми більше комплектів, щоб ми могли розмістити в школах. У нас є два комплекти зарезервовані саме для шкіл. Сподіваюсь, після карантину ми зможемо їх офіційно їм передати. На даний момент два комплекти стоять, один стоїть якраз в нашому ОСББ, і один стоїть ще в одному будинку, який просто зголосилися до нас, щоб також розмістити. Думаю, будемо це масштабувати, якщо буду звертатися в ОСББ. Тобто, насправді, шляхів замовлення таких коробок є досить багато, можна замовити там на сторінці цієї фірми, є і безліч інших фірм, які займаються цим. Тобто не єдина фірма Univest, яка цим займається. Важливо те, щоб просто люди сортували, а те, де вони це будуть робити, це вже інше. І де вони знайдуть коробки, це теж так. Ну, насправді, як сказав Андрій, головне бажання, можливості 100% знайдуться. Мене цікавий такий момент, скільки коробок і для чого розміщено в будинку, і як відреагували жителі будинку? Одразу всі погодилися, чи були такі скептики, які сказали, та ні, та це нічого не йде? Ні, насправді, були і кумедні ситуації. Ось, дивіться, в нас взагалі ОСББ невеличке, і в основному це є старші мешканці. Не так легко переконати старших мешканців до якихось нових речей і до сортування сміття. Тим більше ці коробки вони призначені для розміщення всередині, тобто це в офісах і так далі. До речі, заохочую компанії всі, які діють в Тернополі, щоб розмістити для фірм. Це, вважаю, взагалі необхідність. Розміщення коробок для сортування сміття в самому під'їзді не всіх, скажімо, не всі зраділи. Тобто з одного з під'їзду, то там спочатку мені принесли коробки назад. Візьми свій подарунок, ми такого не хочемо. Так що насправді, що дуже важливо і що в нас в Україні є проблема, це і на прикладі коронавірусу можна зробити. Яскраво бачити, так? Так, це є відсутність інформації. Людям потрібно доносити інформацію і розжовувати просто. Так. Потрібно в доступний для них спосіб доносити інформацію, що це безпечно і так далі, що це потрібно робити, що там звалище, сміттєзвалище під Тернополем, це є сором і це ми шкодимо самі собі. Крім того, важлива інформація про ті самі батарейки. Це дуже найпростіша річ, яку можна сортувати. Що одна батарейка засмічує понад 10 квадратних так, метрів. Так, 16 квадратних метрів. Це просто в голові не вкладається, що така батарейка. Одна маленька батарейка. Перш за все, дуже важливо, щоб в Україні також розвинулася інтенсивна переробка цього. Знати про те, що сортувати, і як сортувати, це також важливо, тому що ті відходи потрібно правильно сортувати, для цього розміщені також плакати. Людям потрібно це читати. На державному рівні повинна доноситись інформація про такі речі. А друга необхідна річ – це те, що повинні бути сміттєпереробні заводи. І це повинно бути доступне, оскільки не так давно я дізнався, що там під Львовом
завод, який переробляє вторинну сировину, то вони закупляють ту сировину з-за кордону. Бо так виходить дешевше і в них якісна сировина, розумієте? Цьому це є дуже велика проблема. В нас тільки близько, там, по-моєму, 2%, можливо, трошки більше, сміття сортується. От, стандарт в Євросоюзі набагато вищий. Тобто важливо про це пам'ятати. І перш за все, екологія також впливає на наше здоров'я. Абсолютно точно. Ті самі віруси розповсюджуються завдяки тому, що поганий стан екології. Це все дуже просто і взаємопов'язано. Власне, про утилізацію ми ще поговоримо, хотів вас запитати це. А перед тим мене цікавить питання, от бачимо, ти приніс з собою зразок такої коробки, на ній чітко позначено, що вона використовується для утилізації металу. Наскільки вона практична і тверда? Припустимо, ну, коли всі жителі будинку почнуть зносити... Ти можеш спробувати. Спробуй, наскільки вона міцна. Можеш, не знаю, підняти. Мається на увазі, як часто вона забирається і скільки можна в неї такого помістити? Припустимо, от жителі будинку цілий під'їзд захотіли винести старі свої праски металеві і всі поскидати сюди. І куди вивозиться це сміття з цих утилізація? Так, насправді я не перевіряв, скільки тут поміщається, але як наповнюється коробка, є в принципі є два варіанти, які доступні для кожного. Перший варіант це так. Це людина, якась відповідальна в фірмі, в ОСББ чи в будинку, де це розміщується, в навчальному закладі, в який ми передаємо. Сама бере і це здає в місця прийому вторсировини. Є сайти хороші, де інформується, наприклад, де в Тернополі є такі пункти прийому. Чи багато їх в Тернополі таких пунктів? Важко оцінити, чи багато, але їх є, в принципі, достатньо. Достатньо для того. Якщо говорити про макулатуру, так, про збір макулатури, то достатньо. То предостатньо, так. Так. Тобто в нас, наприклад, саме такий випадок, саме така ситуація, в нас один з мешканців, він є досить близько пункт прийому сировини, і він туди здає, відповідно, кошти, які з цього, ну, це невеличкі, звичайно, кошти, але можна завжди призначити на покращення самого будинку. Другий варіант простіший і, відповідно, доступніший для всіх, тобто, хто, наприклад, не має часу, не має бажання, їм не хочеться ходити з цим. Є підприємець в Тернополі, який займається, скажімо, номер до нього дзвониться, коли наповнять цю коробку, він приїжджає, забирає. Так, він забирає, ну, забирає здебільшого безкоштовно, тобто там зараз якби при цих кількостях і там вартості бензини. Ну, то зрозуміло, враховуються всі фактори. От, але суть в тому, що забирає безкоштовно, йому нічого не мусите платити. Хоча може бути і ситуація така, що і вам будуть платити. З часом здається, що таке. Все залежить від того, наскільки якісно посортована сировина. Тобто це є дуже важливо, бо як ви чули, що це є дуже важлива вимога для переробки правильно. Так, саме так. От в нас розміщені коробки відносно недавно. Я вам скажу з досвіду, найшвидше заповнюється, звичайно, пластик і папір. В нас вони заповнилися десь трошки більше, ніж за тиждень. Тобто десь якось так потрібно орієнтуватися. Найпростіше кажу, є номер телефону, дзвониться і... Звернутися до кого є. Насправді, те, чи людина сортує, чи не сортує сміття, залежить від її свідомості. Так, якщо це свідомий громадянин, він це робить без різноманітних додаткових стимулів. Він розуміє, наскільки це важливо. Але є такі люди, знову ж таки, ці самі скептики, які вважають, що це не потрібно робити, це нічого не дасть, і мій якийсь такий маленький внесок нічого не змінить в загальній екологічній ситуації. Тому що всі інші несуть все на одну купу і скидають все в одну купу. Але, як ти вважаєш, чи потрібно, можливо, як і в інших країнах, можливо, встановлювати певні штрафні санкції, так? Можливо, звичайно, на такому законодавчому рівні, всеукраїнському, впровадити штрафні санкції за несортування сміття? Я думаю, що це потрібно вводити не тільки в штрафні санкції, а потрібно вводити також методи мотивації. Не можна тільки карати людей. Так. Потрібно... Окрім батога і пряник потрібно. Так. Це якби стара істина. Так. Ось, тобто, звичайно, кари повинні бути, бо тому що людина повинна усвідомлювати, якби,
наслідки так, своєї безвідповідальності так. якоїсь такої трішки. От, а з другої сторони потрібно, от як мені з мого досвіду, як це відбувалося в Польщі, це дуже, дуже насправді дуже гарний приклад, і це потрібно на державному рівні, можливо, це також зробити. Залученням комерційних структур і так далі, mm-hmm. і так далі. Можна зробити дуже гарну кампанію. Наприклад, там принеси скільки там пластикових пляшок і отримай енергоекономну лампу. Mm-hmm. Так. Або ще дуже гарна була ініціатива також, ну, з досвіду з польського. Принеси і отримай деревце. Mm-hmm. От. І там якусь там ялинку до перед передсвяткового, наприклад, так далі. Тобто, все можна дуже гарно якось зробити. Головне це донести до людей, що є така можливість, так далі. І люди пізніше, якби не будуть орієнтуватися навіть на ці, там, що я можу отримати ту лампочку, так далі. Тільки в них випрацьовується певна звичка mm-hmm. до того, що потрібно сортувати. Ну, ще є, якби, важлива річ, що потрібно усвідомити, що це і в межах квартири, потрібно завжди пам'ятати, що якусь там невеличку зону для... Відокремити потрібно, так. Так. Ну, це, звичайно, можна зробити і якби, зовсім небагато місця займати і так далі, але суть бажання, щоб поставити оцей пріоритет сортування. Ти дуже гарно на початку підмітив про те, що дійсно, можливо, з старшим поколінням не хочеться зараз когось порівнювати, трішки важче до них достукатись, трішки важче пояснити. Натомість у місті, в Тернополі, дуже добре розвивається IT-сектор, дуже багато компаній, офісних приміщень, де справді можна, вони можуть використовувати такі корзини. Власне, вони, якщо йти там не спрощеним шляхом, а просто простішим, доступнішим, якщо говорити про поширення, про більше, то до них дійсно легше достукатись і легше повідомити. Тому зараз, прямо просто в прямому ефірі, звертаємось до всіх телеглядачів, які нас дивляться. Можливо, чи ви знаєте, чи ви самі є безпосередньо працівником якоїсь IT-компанії, чи офісним працівником, в якому, який має можливість, який має нагоду поставити у себе такі сміття збиральні, для сортування, для відсіювання сміття. Робіть це негайно, не чекайте, не зволікайте. Чим більше вас буде на початку, тим швидше буде ширитися ця ініціатива, і, можливо, настане дійсно той момент, що пенсіонери прийдуть і скажуть, слухайте, а поставте ще в нас таке. Дуже кльово. Так дивлюся, вони носять, ми теж хочемо в себе такі. Ні, ну, насправді, це не так, що виключно є проблема з старшого рівня. Ні, ні, ну, там, на нашому прикладі, наприклад, можна сказати, що досить швидко адаптувалися, навіть і почали сортувати. Молодь також потрібно переконувати, бо я багато людей бачу по вулиці, які там, не знаю, курять і викидають. Чи жувальні гумки, чи недопалки. Так, чи... Це кидають собі під ноги. Розумієте, це є певний рівень культури, і цього потрібно навчати всіх, всі покоління обов'язково. Насправді, я так знаю трішечки таку інсайдерську інформацію, що окрім цієї еко-ініціативи, ще, власне, ви плануєте впроваджувати і інші ініціативи так у вашому будинку, які саме проанонсують? Так, насправді, оскільки те, що проживає там старші люди, це робить певне обмеження по тому, що можна зробити в будинку за кошти мешканців. І в зв'язку з цим з'являються якісь ідеї, як можна це вирішити. В нас є прибудинкова територія, вона, в принципі, в такому стані досить не дуже естетична, скажімо так. Все старе вже потребує ремонту. Ми з цим питанням зверталися до депутатів міської ради, і взагалі до міської ради, і просто нам озвучили так, що ми економічно їм не вигідні, тому що ми маленькі ОСББ, їм не цікаво. Тобто, бачите, це насправді дуже сумно, бо це їх обов'язок. Це їх обов'язок, щоб стан кожного... За кошти платників податків, так. якими виявляється, просто облагороджує. Те саме, в принципі, і станом будинку. Тобто, наприклад, там якийсь час назад вдалося там отеплити одну стіну бокову. Ще потрібно дві стіни отеплити, і інші речі по покращенню цього. І шукаємо шляхи, як це можна вирішити. Мій хороший друг, такий архітектор Кирило Чуйко, він погодився зробити нам проєкт
реконструкції подвір'я, називається це капітального ремонту. І з цим проєктом нам буде, я думаю, легше... Простіше втілити це, так? Так, донести до, наприклад, потенційних інвесторів, показати, як це може гарно виглядати і так далі. Бокову сторону будинку у нас є там дуже хороша ідея створити мурал. Оскільки в нас в Тернополі, в принципі, можна сказати, мені здається, найвідоміший мурал, він вже зник. Це Скрябіна. Мова йде про Скрябіна, так. От, але насправді мурали є дуже класною практикою і за кордоном, і в Україні. І ось ми так подумали, що можливо класно можна поєднати оце мистецтво з якоюсь інформаційною, тобто і мистецькою інформаційною складову, і зробити мурал якийсь присвячений там старому вигляду Тернополя, справді, вигляду мікрорайону, або там невеличка інформація також про історію. Тобто, щоб це було естетично, гарно. І привертало увагу, і інтерес. І інформаційно. Ну і, звичайно, долучити до цього спонсорів, тобто якось гарно, естетично вписати в... Скільки тема муралів в Тернополі не розкрита, так піджартовуючи, дійсно це буде чудова ініціатива. Так, ми зараз говоримо з декількома компаніями, намагаємося переконати, власне, в цьому. І сподіваємося, що невдовзі якби, будуть вже домовленості. Ось, ну, раніше ідея мурала в мене була, я вже спілкувався, тобто вже були художники, були готові це зробити безкоштовно. От зараз єдина річ, щоб нам надали цю фарбу, це основна річ, яка там необхідна. І тоді ми зможемо втілити якби, цю ідею, якби, привернути, власне. Ну і, можливо, таким прикладом масштабувати якось це. І це якщо це нам вдасться, то, можливо, інші... Це буде ланкою в ланцюжку. Це було б дуже добре. Дякую. Насправді так, дякуємо тобі, що ти сьогодні до нас завітав. Сподіваємося, наша розмова 100% змотивує когось і до подібних дій, друзі. Тому що, знову ж таки, пам'ятаєте, маленькими кроками ми можемо багато чого змінити в нашому Тернополі і, зрештою, у всьому світі. Нагадаю, що гостем нашої студії був громадський активіст Андрій Підгурський. Говорили ми про еко-ініціативу, яка впроваджується у Тернополі.